На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців угрупування об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито дев'ять атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили 8 танків, 44 одиниці броньованої техніки та 16 одиниць автомобільної техніки, а також 10 артилерійських систем противника. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили три безпілотних літальних апарати ворога. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.